Машинам Фібія на Львівщині житель містечка Жидачів розробив унікальний автомобіль. Він їздить не лише по суші, а й по воді. Над своєю розробкою пенсіонер працював не один рік і тепер із задоволенням ділиться усіма секретами свого винаходу. Про них розкаже Христина Гашенко. 3 роки наполегливої праці і майже 2 тонни авто з легкістю сідає на воду. Секретом цієї унікальної розробки ділиться Йосип Гринишин. Мотор взагалі приводив в рух машину на дорозі. І так само і на воді той самий двигун. Бо дехто каже, питає, що може то і 2 двигуни. Один, тільки ще роздатка, яка включає винт на воді, приводить на воді в рух. Кузов від легковика, шини від джипа, двигун від Волги. Щоб виїхати на берег з озера, майстер встановив 2 ведучі уазівські мости. На воді авто розганяється до 15 кілометрів за годину, на суші – до 120. На всі запчастини винахідник витратив $5000. Ніші повністю сусильні, зварені, так, ну, як човен, дам казати. Тільки що ніші взагалі на колеса тут за ніші зроблені, там на рульове, на дорозі взагалі. І там на винт. Тільки що днес все пряменьке, тут треба ще деяких премудростей, щоб бо колеса, розумієте. Свій винахід чоловік назвав «Дельфін-2». Наразі унікальне авто без державних номерів. Маємо ще отримати такий документ, як сертифікат відповідності. Щоб його отримати, ми ще доробляємо там гальмівну систему. Ми вирішили самі протестувати «Дельфін» на воді. Так, з'їхала колесами. Ще вже колеса у воді. Ставимо на нейтральне, включаємо ми винт, та би попливло. Для автоамфібії не страшні жодні глибини, хоча про всяк випадок у салоні є 2 весла. Ні, нам не приходилося, але ну так, як заглушиш, просто попробуємо. Попробуємо, так. Так що до берега ми допливемо. Головне завдання – допомогти людям під час повені, каже винахідник. Одночасно із зони лиха «Дельфін» може вивезти 6 людей. Щоправда, у таких умовах його ще не тестували. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область.